19 година. Новини на каналі ЮА Харків. Студію Олександра Новосел. Мову жестів перекладає Тетяна Коваль. Далі про таке. У Харкові обвалилася будівля. Хто отримав травми? Справа про тарифи у метро. Коли розпочнуть розгляд по суті? Мрія про театр. Як дівчинка з синдромом Дауна навчається на режисера? Переломи кісток, тазу та голеностопу. Такі травми отримав чоловік, який опинився під завалами будівлі, повідомила речниця поліції Харківщини Олена Баранник. Стіни та перекриття двоповерхівки по провулку Сімферопольському обвалилися по обіді. Детальніше розповість Надія Шостак. Один чоловік 100%. Він живий? Живий. Так виглядає будівля по провулку Сімферопольському 6. Сьогодні по обіді під час демонтажних робіт тут сталася руйнація перекриття та стіни, розповідає речник надзвичайників Євген Василенко. В результаті руйнації затисло дві ноги хлопцю 1995 року народження. До місця події виїхало два відділення служби порятунку на аварійно-рятувальних автомобілях. Щоб дістати чоловіка, задіяли спецтехніку, каже Василенко. Руку можете брати, і руку брати. Рятувальники по прибуттю до місця події провели комплекс рятувальних робіт, деблокували затиснуті ноги постраждалому. Затисло уламками будівельних конструкцій, перекриття та стіни. Поніс залі! Тихо. Травмованого ушпиталили до лікарні невідкладної допомоги, розповів телефоном Віктор Забашта. Він директор центру екстреної медичної допомоги. Каже, нині стан травмованого стабільний. Стан був такий тяжкий. Там чекливі переломи. Перелом кісток тазу, права гнівка. Кому належить будівля, хто проводив демонтаж та що стало причиною обвалу, тепер з'ясовують слідчі, розповіла речниця поліції Харківщини Олена Бараник. Інформацію про подію внесли до журналу єдиного обліку заяв. Надія Шостак, Альона Рязанцева, Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. У справі про підвищення проїзду у метро перейдуть до розгляду по суті. Сьогодні окружний адміністративний суд Харкова завершив підготовче слухання. За два тижні розглядати по суті. Деталі знає Світлана Стеценко. У пів на третю дня окружний адміністративний суд продовжує розгляд справи щодо підвищення вартості проїзду у харківській підземці. Примирення не досягли? Ні. Це третє засідання у цій справі. Тиждень тому юристи міськради попросили час на вивчення аргументів представників Харківського антикорупційного центру. Сьогодні надають пояснення. Я хотіла після оголошення письмових пояснень додати їх також до матеріалів справи, оскільки вони були вже зроблені на відзив позивача на відзив. Якщо ви бажаєте просто долучити? Долучити, так. Суд оголошує підготовче засідання завершеним. Наступного слухання справу почнуть розглядати по суті. Позивачі надали суду необхідні докази і готові до дебатів, каже Ігор Черняк, юрист антикорупційного центру. Справа потрохи рухається до свого фіналу і можна очікувати, що або в наступному судовому засіданні, або через одне судове засідання вже може бути винесено рішення по суті позивних вимог у цій справі. Ми не є органом, який уповноважений встановлювати економічну обґрунтованість. Наші позовні вимоги, вони стосуються порушення процедури і стосуються підписання цих рішень неуповноваженою особою. Це є два серйозні порушення, лише одного такого порушення, саме порушення процедури, з точки зору Верховного суду, достатньо для того, щоб скасовувати ці рішення. Наступне засідання відбудеться за два тижні, 11 квітня. Світлана Сеценко, Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. У поліції місяць розслідують справу про невиконання мерією рішення окружного адміністративного суду. Підозрюваних немає, розповів Сергій Ребенко, начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів. Як тарифи у метро коментують у мерії та що про дії посадовців говорять юристи, Софія Цвіткова далі. А що тут казати про тарифи, як вони космічні, як на мене? Ось це перше. А друге, що як у нас в нашому місті не виконуються закони.
це дуже завищені ціни на весь, не тільки метро, і електротранспорт. На життя дуже погано вплинуло, тому що в мене інвалідна пенсія і грошей не вистачає зовсім. Ну, самі розумієте, як жити і виживати в такий момент. 8 гривень за квиток пасажири харківської підземки сплачують півтора місяці. Рішення про підвищення тарифів виконавчий комітет затвердив 6 лютого. Їх оскаржили представники антикорупційного центру. На час слухання справи просили зупинити дію нових тарифів. Суд їхню заяву задовольнив. У мерії зібрали ще один виконком, де затвердили нову редакцію того ж рішення про підвищення тарифів. Та подали апеляцію. У понеділок апеляційний суд відмовив мерії. Зараз уже всі розуміють, що рішення набрало чинності. Саме час оголошувати підозру членам виконавчого комітету Харківської міської ради, які не виконують рішення суду. Кримінальне провадження у поліції розпочали місяць тому. Стаття – невиконання службового рішення службовими особами. Це до 5 років позбавлення волі. Слідчі провели допити, відправили запити посадовцям. Підозрюваних у справі немає. Люди, які не погоджуються з новими тарифами, пишуть заяви до поліції, говорить Сергій Ребенко, начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів. Наразі підозрюваних немає. Усі заяви та повідомлення, які надходять від осіб, які вважають себе потерпілими, залучаються до матеріалів кримінального провадження. Їх достатньо великий обсяг. Наразі я не можу сказати конкретну чисельність. Ціна на квиток у метро після рішення апеляції лишається 8 гривень. Міський голова Геннадій Кернес тарифи називає законними. Ніхто не збирається нарушати із членом виконавчого комітету. Ніхто із членів виконавчого комітету та членів Харківської міської ради не збирається порушувати законодавство. І тим більше, щоб кримінальне переслідування проходило стосовно тих чи інших співробітників. Ми чекаємо роз'яснення розумного суду, який ухвалив певні постанови. Я б попросив одразу бажаючих дестабілізувати обстановку у Харкові цього не робити. Транспорт працював, працює та буде працювати. Дії міськради продовжують бути неправомірними, оскільки рішення Харківського окружного адміністративного суду, яким зупинено було рішення виконкому про підвищення тарифів, воно вступило в силу. Цим рішенням було зупинено дію рішення виконавчого комітету повністю, тобто всього його тексту. Оці всі способи внесення правок в подальшому, зміни речень в цьому рішенні не вирішує проблему для Харківської міської ради та для муніципалітету. Тарифи повинні бути такими, якими вони були до цього під. Софія Цвіткова, Юлія Бондарева. Новини ЮА Харків. Цими вихідними підрозділи Державної міграційної служби та центри адміністративних послуг працюватимуть на видачу паспортів. Це для того, щоб люди змогли отримати документи та проголосувати на виборах президента. За яким графіком працюватимуть та як дізнатись, чи оформлений паспорт, у сюжеті Юлії Губської. Центр адміністративних послуг Київського району Харкова. Цієї суботи та неділі тут видаватимуть паспорти з вклеєними фото та ID-картки. Працюватимуть ось за таким графіком. 30 березня з 8 ранку до 15:45, у неділю в день виборів з 9 ранку до 6 вечора. Зоя Павленка, заступниця начальника відділу центру, говорить, нині до видачі готові 25 паспортів книжок та 30 ID-карток. Людей попередили, що документи можна забрати. Кожен заявник отримав смс від повідомлення для того, щоб звернутися за отриманням свого документа, а також зателефонували персонально кожному. Микита Рубанов свою ID-картку отримав сьогодні. Каже, голосувати обов'язково піде. Цього року багато з тих, хто минулого разу на минулих виборах казав, і так оберуть, без нас обійдуться. Вони сьогодні кажуть, ні, ми підемо голосувати. Змінилося у людей трохи уявлення про вибори. А це сервіс для тих, хто отримує посвідку особи в підрозділах Державної міграційної служби. Тут можна перевірити, чи готовий паспорт, книжка або ID-картка. Гага Кікнат, заречник обласного управління служби, говорить, в суботу підрозділи в Харкові та області працюватимуть, як зазвичай, з 9 ранку до майже 5 вечора. У день виборів 31 березня всі територіальні підрозділи Головного управління Державної міграційної служби України в Харківській області будуть працювати з 8 години ранку до 8 години вечора. Там будуть розташовані чергові, які будуть видавати вже готові паспорти громадян України. За словами Кікнадзе, нині на Харківщині
До видачі готові майже 2000 документів. Юлія Губська, Дмитро Денисов, новини ЮА Харків. Вікторія Цикало – дівчина з синдромом Дауна. Торік вона вступила до Харківського вищого коледжу мистецтв. Навчається на режисерському відділенні. Вікторія мріє отримати диплом та створити театр, в якому будуть грати актори з синдромом Дауна. Детальніше про студентку розповість Надія Шостак. Ну, говори, Санатор, давайте. Тягнемо звук М. Так починається заняття у режисерській групі Харківського коледжу мистецтв. Одна зі студенток – 19-річна Вікторія Цикало. У неї синдром Дауна. Її великі чорні очі заслеплювали вас, наче блискавка. Усі погляди були прикуті до неї, людостежливо затумувавши подих. Це уривок з романа Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Вікторія говорить, учила його 2 місяці. Я розумію, сложно, да. Ну, хочу бути режисером. Ну, іменно сюди хочу, тому що саме головне – отримати свою професію, створити свій театр. І хочеться людям подарити свою улыбку і радість. І ще хочу моделлю бути, заробити гроші і завести свою сім'ю, ну, в житті. І хочеться бути мамою. У Харківському вищому коледжі мистецтв навчаються студенти з особливими потребами, але вони навчаються на виконавських факультетах. А от режисерський факультет – це вперше. Що ж, сосала сушку. Коли вона вступала у коледж, вона нас на співбесіді, на вступній співбесіді, вона нас вразила тим, що вона розповіла про свою мрію. Я хочу створити колектив особливих дітей і хочу там викладати. І це так нас торкнуло, що ми не змогли їй сказати ні. Так, певні складності є, ніхто не приховує, бо відсутні певні програми навчання таких дітей. От це, звісно, дуже дорогий диплом, тому що це... Це, звичайно, дуже дорогий диплом, тому що це перше місце зачитання вірша українською мовою. Розвивати Вікіні таланти ми почали з нуля, як тільки вона народилася. Розвивати таланти Вікі ми почали із нуля, як тільки вона народилася. Коли ми дізналися про діагноз, зрозуміло, що будуть проблеми з розвитком, тому ми готували її просто до життя, як звичайну дитину. Як звичайного дитина. Я візив чатву, мені там нравиться, хочу, буду старатися. Вперед! Тетяна каже, її донька бере участь у концертах та фестивалях. Ось так готується до виступу на конкурсі танців. Голову горда, ручки красиво. Стоп. З Вікторією ми займаємось не так давно, з вересня місяця. У неї хороша підготовка ізначально. Тобто видно, що дівчинка займалася раніше. Надія Шостак, Юлія Бондарева, Антон Калита. Новини ЮА Харків. Стежте за новинами на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ефір телеканалу продовжить програма «Тема дня».